За даними видання Defense24, Польща має намір замінити свій парк розвідувальних бронемашин БРДМ-2 на Клещ, які виготовляє польський виробник. Віце-прем'єр-міністр з національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш разом з його заступником Павлом Бейда підпишуть рамкову угоду з польською компанією. Згідно з угодою, Польща закупить 300 розвідувальних бронемашин «Клещ», які будуть поставлятися з 2025 по 2035 рік, що означає поступову заміну радянських машин. Станом на початок 2024 року у польському арсеналі було близько 265 БРДМ-2. Частина з них, можливо, буде передана Україні в рамках військової допомоги. «Клещ ББР-3» – це плаваючий броньований колісний транспортер з колісною формулою 4х4 та незалежною підвіскою обох осей. Машина оснащена двигуном потужністю 280 кВт, який спільно з автоматичною коробкою передач і роздавальною коробкою Елесен утворюють швидкозмінну силову установку, яку можна замінити за годину. Броньовий корпус забезпечує балістичний захист на високому рівні за стандартом Stenek 4569 та протимінний захист. Додаткове бронювання може підвищити балістичний захист. Машина може бути озброєна дистанційно керованою установкою з 12,7-мм та 7,62-мм кулеметом. «Клещ» був розроблений в рамках проєкту «Легкий броньований розвідувальний транспортер» «Lord of Serens». Загальна вартість проєкту розробки бронемашини становить 36,45 мільйона злотих. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.